Які документи підійдуть для в'їзду до Польщі станом на сьогоднішній день? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і в цьому відео ви знайдете інформацію, яку ви, можливо, знаєте. І якщо це так, то прошу вас 100% поділитися нею із іншими громадянами для того, щоб вони дізналися цю інформацію. Адже якщо вона співпаде з вашою думкою, то це означає лише єдине, що це вже дійсно практика, яку ви перевірили на собі. І так, друзі, розпочинаємо з найпоширенішого варіанту та не забуваємо, що поки триває війна в Україні, то деякі країни, не тільки Польща, дають деякі можливості для легального перебування відносно українців на території Польщі, і про це слід пам'ятати. Але ще варто пам'ятати те, що існують різні прикордонники, від яких залежить, чи ви в'їдете, чи не в'їдете до Польщі. Тому що останні рішення, як зазначено на сайті прикордонної служби Польщі, приймає прикордонник, і це слід брати до уваги. Тому інформація, яка зараз буде представлена мною на 99,9%, буде правдою. А все, що інше залишилося, ну, це залежить від рішення прикордонника, на що слід розраховувати. Звісно ж, друзі, якщо ж ви пам'ятаєте, то найпоширенішим способом для в'їзду до Польщі і не тільки являється що? Біометричний паспорт. Вірно. Звісно ж, для безперешкодного в'їзду до Польщі ще також рекомендую мати страховий поліс. Він, звичайно ж, прописаний у правилах виїзду за кордон, і, звісно ж, багато хто цим нехтує, і є деяка кількість відсотків громадян, які отримали відмову у в'їзді до Польщі саме через відсутність страхового полісу. Він може бути на будь-яку кількість днів, навіть якщо на 3 дні ви візьмете, то вас пропустять безперешкодно. Також, друзі, гроші. Багато громадян нехтують цим питанням. Але коли ти їдеш без грошей і станом на цю хвилину, тому що вже війна триває кілька місяців, і польські прикордонники трошки звикли до українців, зокрема, і, звісно ж, це означає, що вони вже більш лояльніше не ставляться, так як це було раніше, але це залежить від прикордонників, тому що вони бувають різні. Я думаю, ви з цим погодитеся. І, звісно ж, друзі, якщо у вас будуть гроші, це дозволить безперешкодно в'їхати до Польщі. І наступне – це ціль вашої поїздки. Якщо ви їдете по біометричному паспорту, це може бути заброньований готель, це може поїздка до родичів, до знайомих і так далі. І щоб ця інформація могла підтвердитися, коли, наприклад, прикордонник попросить номер телефону особи, яка могла це підтвердити в Польщі. Звісно ж, друзі, наступний найпоширеніший спосіб – це що у нас? Карта побиту. Це такий не досить поширений спосіб, але можу вам сказати наступне. Якщо у вас є карта побиту, то вам достатньо ще мати закордонний паспорт при собі. Жодних страховок, грошей у вас перевіряти ніхто не буде. Ви представляєте цих 2 документи і пролітаєте кордон моментально. Наступний метод, друзі, та варіант в'їзду до Польщі – це що? Польські робочі візи, які бувають різних типів. Зараз вона на рік по дозволу на роботу, який видається на 2 роки. Ну і, звісно ж, це воєводська може бути віза, національна віза або ж сезонна віза. Всі ці 3 типи віз дозволяють вам їхати до Польщі безперешкодно. Знову ж таки, для цього потрібно мати дозвіл на роботу, на основі якого і відкривалася ця віза. Звісно ж, страховий поліс, без якої також не відкриєте візу. Ну і, звісно ж, якась частинка грошей та... Якщо вас запитають, куди ви їдете, ви повинні сказати, так як написано в дозволі на роботу, в те і в те місце. Наприклад, Краків їду, то пана на роботу, в такому-то місці така-то вулиця. І це все безперешкодно вам дозволяє в'їхати на територію Польщі. І ще один метод, друзі, є, на основі якого зараз дуже багато українців приїхали до Польщі. Це внутрішній паспорт, ID-карта чи свідоцтво про народження. Можливо, хтось і по водійських посвідченнях заїжджав. Всі ці документи були дозволені для того, щоб в'їхати на територію Польщі після узгодження між Міністерством закордонних справ Польщі і, звісно ж, України. І станом на сьогоднішній день є можливість виготовити всі типи документів, які б ви хотіли в паспортному сервісі ДП-документ у Варшаві та, звісно ж, в генеральних консульствах України на території Польщі та, звісно ж, консульство, і у нас ще є посольство. Так, посольство в Варшаві. Всі ці установи дозволяють також ці документи отримати, проте може це бути в довший термін реалізовано. І, звісно ж, друзі, ви також можете в'їхати по цих всіх вище згаданих документах, але єдиний момент, що якщо ви в'їдете один раз і будете виїжджати, якщо у вас не буде документу DIAPL, це довідка така, яка отримується із програми, про яку я завжди згадую, М-обиватель, якщо ви її не будете мати, цієї довідки DIAPL, то ви просто не зможете повернутися, і тим більше, якщо будете перебувати в Україні більше як 30 днів. Це
є найточніший варіант. Якщо ви будете повертатися пізніше, то розраховуйте на те, що більше, як на 50% я впевнений, прикордонник вас не пропустить назад, адже якщо ви не поясните ціль вашого візиту так довго в Україні, то він фактично вас не пропустить. І це, друзі, слід брати до уваги. Звісно ж, якщо ж я щось не згадав, друзі, запитуйте в коментарях. І я постараюся в наступному ролику, в одному із наступних роликів про це згадати. І, звісно ж, підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку до цього відео, якщо інформація дійсно погоджується із вашою думкою. Ну і побачимося вже в наступному випуску.